Фракція Народного фронту підтримує ініціативу міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та рішення коаліційного уряду стосовно невідкладного розгляду та прийняття законопроекту щодо посилення відповідальності за порушення закону про вибори. Пропонується внесення змін до кримінального, кримінально-процесуального та адміністративного кодексів. На жаль, підкуп виборців – це звичне явище для виборів в нашій країні, до всіх рівнів. До прикладу, ще в 2015 році була порушена справа по фальсифікаціям під час виборів до Чернівецької міськради в студмістечку, де скуповували голоси. Студенти-виконавці підкупу вже засуджені, по 3 роки умовно вони отримали, але організатор махінацій досі сидить в кріслі депутата міськради. До речі, він поновився в університеті, знову викладає тим же студентам, чий докторську дисертацію захистив. Вся громадськість уважно відслідковує процес слідства, неодноразові намагання закрити справу, а тепер очікує від суду справедливий висновок. У 2019 році матимемо чергові вибори і президента, і парламенту, але цей закон треба приймати вже зараз. У нас постійно тривають вибори до новостворених об'єднаних територіальних громад, і цього тижня ми також будемо приймати рішення щодо призначення позачергових виборів до рад різних рівнів, і тому актуальність цього питання є очевидна.